Конкурс «Податки очима дітей» – це спроба пояснити маленьким українцям про податкову систему. Сумлінних платників податків вирішили виховувати змалечку ще 10 років тому. За роки проведення конкурс здобув неабияку популярність, а щоб дитячі роботи не припадали пилом, їх вирішили продемонструвати усім та створили галерею. Саме коли дітки малюють податки своїм баченням, скажімо так, в них виростає сумлінний платник податків. Вони вже за 5-6 років участі в наших конкурсах стають маленькими податківцями, які знають навіть деякі особливості, які, можливо, доросла людина не знає, а маленькі дітки знають. Тому я думаю, що це започаткування, воно дасть відповідне виховання податкової культури серед нашої молоді. Дитяче бачення незвичайне. Кожна робота демонструє, маленькі художники підійшли до справи з неабиякою фантазією. Я намалювала, як люди стоять в черзі і хочуть сплатити податки. Я малював на цей конкурс малюнок там, де дерево, і на ньому лежать гроші, і вони ніби люди сплачують податки, і з тих дерев збирають люди, пенсіонери і різні немічні. Я нарисував малюнку завод, з якого витікають зарплати, пенсії та інші. Також написав на ньому, що якщо ви будете платити податки, то ви будете мати статки. Я думаю, що ті люди, які сюди будуть приходити, вони будуть бачити ці роботи та, напевно, будуть задуматися над тим, що потрібно платити ці податки. За 10 років проведення конкурсу архів дитячих робіт складає близько 1500. Тож галерею планують розширювати, а дітей-податківці запрошують брати участь у конкурсі «Податки очима дітей» і у наступні роки.